Так як на судовому засіданні стадії відбору присяжних продовжується на кримінальне провадження щодо Костянтина, що завьовує Петухова Павла Євгеньовича, Леонові Анастасії Олександрівні, Кукель Олени Дмитрова та Валерія Васильовича Кукель. Явка. Судове засідання з'явилися присяжними Кононенко, Лущук, Полісюк, Павловський, Стеценко, Стецюк, Тимченко, прокурор Височенко, обвинувачені Шевельова, П'ятакова, Леонова, Кукелі, Тимощук, з'явилися також захисники Тимощук, Пугачов, Мазурак, Міщенко, представник потерпілого Кіразі. Запис на детексація, обшація, акорд, запис на компакт-диск. Так, тобто явка у нас 3%, обвинувачені всі, так? Так. Павло Євгенійович, що сталося? Мухою больний. Ні, пан що-то перев'язано. Слава здоров'я, мухою больний. Ухо. Просто перев'язав. Так, зрозуміло. Явка всі, захисники є. Тепер підготовчі дії. Шеф прокуратури, представник прокуратури в нас є, так? Пан Височенко. Височен, вашу честь. Нове Полагович. І так, ставимо до відома учасників, що оскільки у нас були закінчилися повноваження присяжних, а судовий розгляд зазначеного кримінального провадження попереднім складом судом був визначений судом присяжних за клопотанням учасників, повноцінно завершити судове засідання ми не змогли до закінчення повноважень минулого складу присяжних, а тому ми очікували відбору надання списку присяжних, які можуть бути відібрані для розгляду того чи іншого кримінального провадження, в тому числі цього. До минулого судового засідання, наскільки вам вже відомо, такого списку не було. Він надійшов в період між датою призначення засідання. Для того, щоб не гаяти часу, ми у визначений процесуальний спосіб повідомили присяжних, викликали їх на судове засідання. В першу чергу ми дали авторизована система, нам вибрали 7 чоловік, з яких слід проводити відбір присяжних, і ми їх викликали в установленому законом порядку. На сьогодні вже судовці в нас з'явилися визначення автоматизованої системи наступні особи. Сергій Михайлович Литвиненко є. Є. Погано вас видно, звичайно. Нехай буде така, щоб присядьте. Особа встановлюється, є оригінал паспорта, Сергій Михайлович, 28 листопада 64 року, вірно? Да. Сергій Михайлович, проживаєте? Голосіївський район. Адреса? Проспект Голосіївський, 11, квартира 133. Зрозуміло. Так. Олександр Анатолійович Лущик. Вірне прізвище назвав? Вірно. Олександр Анатолійович, згідно паспорта, 1.01.80 року народження. Вірно. Так? Місто Київ. Так. Чудово. Так, наступним учасником, якого випроводимо, Жанна Андріївна Олексюк. У нас є особа, встановлюється шляхом огляду оригінала паспорта. Жанна Андріївна Олексюк, 11.10.69, місто Київ. Все вірно? Олясюк, через я. Олясюк, я перепрошую за те, що я невірно назвав ваше прізвище, тому ми це не допустимо. Наступним нам... Валерій Павлович Павловський є у нас. 20 січня 56 року. Німеччина, вірно, народилися. Проживаєте? Васильківська 5 дурці, квартира 7. Стеценко Олександр Степанович є у нас. 30 травня 75, місто Київ. Пане Олександр, проживаєте? Проживаю, проспект Науки 54Б, квартира 217. Наступною особою проводила система, це у нас Тісюк Надія Миколаївна. Я. 1.06.59, село Шмиртово, Волочиць, Хмельницька область. Вірно, проживаєте? Набережна Корчувацька, 56, 66, 56, 56, 56. Зрозуміло. І Тимченко Віталій Анатолійович. Так. 28.12.75, місто Київ, проживаєте? Переулок Моторний, 9А, квартира 113. Так, ми перевірили явку осіб, які викликалися до відбору для участі в визначеному кримінальному провадженні. Суд на місці ухвалив відкрити судове засідання для відбору присяжних.
повідомляє осіб, прізвище, яких я називав, яких я перевірив, що ви піляєте відбору в розгляді кримінального провадження по обвинуваченню, каже, на Шевельову Олю Костянтинівну, Леонову Анастасію Олександрівну, Петухова Павла Євгенійовича, Олена Дмитрівна Купіль та Валерія Васильовича Купіль, яких обвинувачують за статтями 258 до значком 3, як створення терористичної групи чи терористичної організації, стаття 258, терористичний акт, 263 незаконне поводження за зброєю, та тут є ще декілька статей, зокрема там 358 бачу підробку документів тощо. Зрозуміло вам? Це лише в чому обвинувачуються особи. Так, відповідно до вимог статті 387 особам, які підлягають відбору, я роз'яснюю ваші права та обов'язки. Присяжний має право. Ми кожному ще вручимо пам'ятку. Є. Вручили. Пам'ятку кожного вручили. Вручили. Ви самі самостійно ознайомитися, я зобов'язаний вам ще роз'яснити, що присяжний має право брати участь у дослідженні всіх відомостей та доказів у судовому засіданні, робити нотатки під час судового засідання, з дозволу головуючого ставити запитання обвинуваченому, потерпілому, свідкам, експертам, іншим особам, які допитуються, просити головуючого роз'яснити норми закону, що підлягають застосуванню під час вирішення питань, юридичні терміни, поняття, змісту, оголошених в тому самі документі, ознаки злочину, вчинника обвинувачується особа. Присяжний зобов'язаний правдиво відповісти на запитання головуючого учасника судового провадження щодо можливих перешкод, передбачених цим кодексом або законом для участі в судовому розгляді, його стосунки з особами, які беруть участь в кримінальному провадженні, що підлягає розгляду та інформованості про обставини, а також на вимогу головуючого подати необхідну інформацію про себе. Додержуватися в порядку судового засідання, виконувати розпорядження головуючого. Не відлучатися із зали судового засідання під час судового розгляду. Не спілкуватися без дозволу головуючого з особами, що не входять до складу суду стосовно суті кримінального провадження та процесуальних дій, що здійснюється або здійснюється під час нього. Не збирати відомості, що стосуються кримінального провадження поза судовим засіданням. Не розголошувати відомості, які безпосередньо стосуються суті кримінального провадження та процесуальних дій, що здійснюються під час нього і стали відомі присяжні в зв'язку з виконанням його обов'язків. Все зрозуміло. Пам'ятки хай залишаються у вас, ви будете свій ними користуватися в разі відбору вас для участі в розгляді зазначеного кримінального провадження. Відмічаю, що кожен із присяжних має право заявити про неможливість його участі в судовому розгляді, вказавши на причину цього та заявити самі собі самовідвід. Литвиненко Сергій Михайлович, є такі причини? Відсутні. Відсутні. Олександр Анатолійович Лущик, є такі причини? Ні. Немає. Жанна Андріївна Олесюк, є такі причини? Ні, немає. Валерій Павлович Павловський, є такі причини? Немає. Не чую. Немає. Немає. Олександр Степанович Теценко, є такі причини? Немає. Немає. Стецюк Надія Миколаївна? Немає. Немає. Віталій Анатолійович Тимченко? Відсутній. Відсутній. Чудово. Для кожного з вас, осіб, які відлягають відбуду, я хочу з'ясувати, чи немає підстав, які перешкоджають залученню вас в якості присяжного, або є підстави для звільнення окремих присяг від виконання обов'язків. Для звільнення прийде від виконання їх обов'язків чи письмових заяв. Заяв від вас таких не поступало. Тобто ми можемо повноцінно здійснювати відбір. Правильно? Зрозуміло. Так, Сергій Михайлович Литвиненко, будь ласка, підніміться. На ваш погляд, ви відмітили, що перешкод для участі у вас в розгляді зазначеного кримінального провадження в разі відбору немає, так? Так. Можливо, у когось якісь питання є? Немає, ваша честь. Прокурор немає обвинувачень. Потерпілі є представники потерпілі? Є представники. Питання є? Немає. Немає питань. Обвинувачені? Захист? Немає. Не буде, не буде. Олександр Анатолійович Лущик, підніміться, будь ласка. Є. Є до цієї особи питання з приводу того, чи може він в подальшому брати участь в розгляді зазначеного кримінального провадження як присяжний? Немає вообще. Потерпілий? Немає вообще. Обвинувачений? Немає вообще. Немає вообще. Немає. Жанна Андріївна Олясюк. Я тепер правильно прізвище назвав. Ви бажаєте взяти участь у відборі. Можливо, до вас будуть питання? Будь ласка, прокурор. Немає питань. Немає. Не буде вообще. Немає. Немає. Валерій Павлович Павловський.
бажаєте взяти участь у розгляді зазначеного кримінального провадження в разі вас відбору, питання сторін та інших учасників та зазначених. Немає, немає. Щодо неможливості, немає. Олександр Степанович Стеценко, будь ласка, бажаєте взяти участь у відборі і взяти участь у розгляді зазначеного кримінального провадження. Питання прокурора, потерпілого, причетника, захист. Не буде ваша честь. Немає. Немає. Обвинувачені. Немає. Надія Миколаївна Стецюк. Аналогічно, бажаєте взяти участь у відборі, права, обов'язки вам всім зрозуміли. Вважаєте, що зможете в разі відбору повноцінно відправляти правосуддя на рівні з суддями. Вірно розумію? Так. Будь ласка, питання прокурора. Немає питання. Немає. Нема питання. Немає ваша честь питання. Немає. Ні в кого нема питань. І залишається нас Тимченко Віталій Анатолійович, будь ласка, бажаєте взяти участь за обставини, які я відмітив. Питання прокурора щодо відбору значного присяжного є? Ні, ваша честь. Немає ваша честь. Не також немає ваша честь. Немає. Обвинувачені, терпілі? Немає. І так, фактично ми прийшли до висновку, що всі сім присяжних мають право взяти участь у відборі на участь в розгляді зазначеного кримінального провадження. Я правильно сформулював процедуру відбору? Правильно? Немає заперечень. Нема заперечень? Немає. Питання до кого не було, можна надавати цей список осіб, вважати їх відібраними для... оскільки ми виконали вимоги передбачити частиною 1 статті 387 та частиною 5. І в нас присяжних залишається більше необхідної для участі в судовому розгляді. Присяжні визначаються зараз автоматизованою системою. Заперечень нема, що всі сім осіб дати на автоматизовану систему для визначення присяжних, які брати будуть участь. Буквально назовкінця. Шановні колеги, киваєте головами, може казати ще словами. Висловіть свою точку зору, щоб ні у кого не було сумніву. Свою точку зору прокурор вже висловив. І більш детально все-таки. Не заперечуєте, що всі сім осіб взяли участь в автоматизовану систему відбору. Правильно зрозуміло? Адвокат Тимощук, захисник Шевельової. Правильно зрозуміло. Согласен з своїм адвокатом. Адвокат Міщенко, захисник Кукіль Валерія та Олени. Погоджуюсь. Аналогічно. Погоджуюсь. Адвокат Пугачов, захисник Татакова, погоджується зі списком, який відібраний. Адвокат Лавровки, Андрія Сапіони, погоджуюсь. На всі, всі обвинувачені представлені адвокатами. Так, так. Винувачені всі погоджуєтеся? Оля Костянтинівна, Шевельова. Да. Павло Євгенійович. Да. Анастасія Олександрівна. Да. Леонова. Олена Дмитрівна Кукель. Погоджуюсь. І Валерій Васильович. Погоджується. Оскільки я вже відмітив, нас присяжні залишається більше необхідної для участі в судовій кількість присяжних буде визначено автоматизовану систему документообігу з числа присяжних, які всі відібрані. Зараз ми робимо технічну перерву. Секретар судового засідання вважає, те, що всі необхідно, всі особи пройшли для відбору. Ми зараз їх надамо в канцелярію суду для автоматизованого відбору. І зараз ми будемо мати число осіб, які будуть брати як основні та запасні двох присяжних. Після того ми вже повідомимо про дату наступного судового засідання, я думаю, що ми розпочнемо повноцінно слухати. Технічна перерва для визначення автоматизованої системи документового суду числа присяжних, які, з яких ніхто не був звільнений від або відведений від участі в розгляді зазначеного кримінального провадження. Перерва, я думаю, хвилин 20 не менше. Так, шановні присяжні, будь ласка, ваші паспорта, підійдіть, будь ласка, заберіть їх. Ви також можете купити кави, я думаю, це коли 20 тисяч, тобто система визначить, поки ми журнал зараз зробимо. Ми ще вернемся? Ну, конечно, я не буду нічого. Ну, ні, можна створити? Ще я розумію, не хочу. Я не хочу. А, ні, ну так я вам кажу, що з цим будеш йти. Я просто читаю, що на титульні не спрощі. Ми зараз будемо формування всі разом читати, і потім включилися. Я просто кажу загальний контекст статей, які обвинувають. Я не кажу, хто конкретно по чому. Я просто кажу, що ці особи загальні, а конкретно хто в чому обвинувачується, визначить обвинувальний акт. Я кожного з вас буду питати, процедурно ви це знаєте. Визнаєте, не визнаєте і так далі. Це все процес.
Тут нічого немає. Тут нічого нового немає. Все, що було, то залишили. Може проходити. Порядок существує, там жалування. Я ж обжалую. Порядок. Ви вас можете якось стороною з'явити? Я не розумію. Зосередоточуюся і розберете ситуацію. І моя задача – підтримувати обвинувачення за власне внутрішнє переконання. І до питань міграційної служби в даному випадку є компетенція міграційної служби, так, а є компетенція прокурора. Я хочу, щоб були дотримані вимоги закону. Це основна задача. А по закону, якщо я являюсь обвиняємою в кримінальному провадженні, то мене не працює? Ні, я раз пояснив, я ще державною мовою. Що є суд, я розумію, що це ситуація. Я займаюся з обвинувальним актом, дуже детально, мені дуже важко ваші архівні дані. Тому я вам ще раз роз'ясню, що існує судовий порядок оскарження рішень Державної міграційної служби, під час якого досліджуються усі обставини, виходячи з яких цей державний орган прийняв таке рішення. До цього провадження воно розглядається в іншій площині, в кримінальному правовіді. А ваш процес в адміністративі. Тому це різні процеси. Ні, там. Так, продовжимо розгляд провадження щодо Шевельової та такого Леонової Куки Олега та Куки Валерія. Ми самі осіб, які підлягали відбору автоматизованої системи, завершено відбір присяжних. Відмічаю в журналі судового засідання з автоматизованою системою. Іра Ковальча, вітає, зазначить, як відібрала автоматизована система, в журналі судового засідання відмічає. Основний присяжник автоматизована система відібрала Сергій Михайлович Литвиненко. Є. Надія Миколаївна Світлів. Відібрана основна. І Віталій Анатолійович Тимченко. Я для захисту проголову ще раз дам список, якщо ви не встигнете проголосити. По крайній мірі, ви з ним протоколом автоматично ви зможете сфотографувати, собі це не проблема. Запасні присяжні визначені. Жанна Андріївна Олясюк. Жанна Андріївна Олясюк. І Олександр Степанович Стеценко. У нас не прийшов відбор. Це Олександр Анатолійович Лущик. І Валерій Павлович Павловський. Ви можете бути вільні. Дякуємо, що ви з'явилися. Взяли участь у відборі. Ви є присяжним, але у відборі по зазначеному кримінальному провадженню. Я думаю, у нас тоді, хоча немало справ, вам ще пристиріть проходити. Так, основні присяжні. Литвиненко Сергій Михайлович, Тетюк Надія Миколаївна, Віталій Анатолійович Тимченко. Підходьте. Ну, я вас зараз розміщував, будете розміщуватися біля нас. Запасні Олясюк Жанна Андріївна та Олександр Степанович Тиценко. Будете розміщуватися, ми наступний раз тут нормально місце розмістимо вас для того, щоб ви могли повноцінно брати участь в розгляді зазначеного кримінального провадження як присяжні. Оскільки ми закінчили відбір основних і присяжних, вони повинні зараз скласти присягу. Текст присяги буде зачитувати кожен присяжник, після чого підтвердить вам, чи вам права і обов'язки ваші зрозуміли. Будь ласка, Сергій Михайлович Литвиненко, є там є текст. Там є текст присяги, хай там тут розписують. Будь ласка, Сергій Михайлович Литвиненко, підійдіть до трибуни, оголосіть текст присяги. Я, Литвиненко Сергій Михайлович, присягаю виконувати свої обов'язки чесно і неупереджено брати до уваги лише дослідження і всі докази при вирішенні питань керувати законом, своїм внутрішнім переконанням і совісті, як вилучить вільного громадянину і справедливої людини. Вам ваші права, обов'язки та компетенції як присяжного зрозумілі? Зрозуміли. Ви нам там підписи поставите у відповідні графа, хоча вважається не обов'язково, але
деякі там рахуються. В нашому випадку йде фіксація судового засідання як відео, так і аудіо. В будь-якому випадку ми не спотворимо, що ми зазначено процесуальну дію виконали. Це лишайте, або нам не наступить сюди. Можете сісти тут біля нас, ми зараз розміснимося. Ви вже повністю не відібрані. Будь ласка, до присяги приводиться Надія Михайлівна Миколаївна Стецюк. Як вам зручно, можете прийти до нас сюди. Надія Миколаївна, будь ласка, ви приводите до присяги. Я, Стецюк Надія Миколаївна, присягаю виконувати свої обов'язки чесно і неоперечено, брати до уваги лише досвідчені в суді докази, при вирішенні питань керуватися законом своїм внутрішнім переконанням і совістю, як личить вільному громадянину і справедливій людині. Надія Миколаївна, ви там розписку зробите, чи підтверджуєте ви, що вам права і обов'язки та компетенція зрозуміли? Все, підтверджуєте. Підтверджую, будь ласка, ваші підписи. Можете вже присісти тут, як вам зручно. Сергій Михайлович, приходьте до нас туди присісти. Та вже все, ви вже повноцінний склад суду, так що... Так, можете тут мене поставити і можете розміщуватися біля нас. Будь ласка, Тимченко Віталій Анатолійович, що проводиться до присяги. Колбі. Будь ласка, текст присяги. Я, Тимченко Віталій Анатолійович, присягаю виконувати свої обов'язки чесно і неупереджено. Брати до уваги лише дослідження, суті докази. При вирішенні питань керуватися законом своїм внутрішнім переконанням і совістю. Я ближчий вільному громадянину і справедливій людині. Чи підтверджуєте ви, що вам ваші права, обов'язки та компетенція зрозумілі? Так. Підтверджуєте. Будь ласка, ваші підписи розміщуються біля нас. Ви відноситеся до основних присяжних, будете безпосередньо з нами тут. Можете вже зручно вам тут присідати. Так, до присяги приводять запасні присяги Жанна Андріївна Олясюк. Я, Олесюк Жанна Андріївна, присягаю виконувати свої обов'язки чесно і неупереджено, брати до уваги лише досліджені в суді докази, при вирішенні питань керуватися законом своїм внутрішнім переконанням і совістю, як личить вільному громадянину і справедливій людині. Чи підтверджуєте, що ваші права, обов'язки та компетенція зрозумілі? Зрозуміло. Підтверджуєте, так? Будь ласка, там підписи, присідайте поки тут, наступне судове засідання, коли ми вже повноцінно будемо проводити судовий розгляд з вашою участю, ми нормально розмістимо, що вам було зручно брати участь в розгляді провадження. Так, до присяги приводиться Олександр Степанович Степанович. Будь ласка, Олександр Степанович, текст присяги. 97 Олександр Степанович, присягаю виконувати свої обов'язки чесно і неупереджено, брати до уваги лише досліджені в суді докази, при вирішенні питань керуватися законом, своїм внутрішнім переконанням і совістю, як вищить вільному громадянину і справедливому людині. Так, чи підтверджуєте ви, що вам зрозуміли права, обов'язки та компетенція? Підтверджуєте. Будь ласка, там підписи поставте і присядете поки що в залі. Ставлю до відома прокурора, обвинувачених, потерпілих та представника та іншим учасникам кримінального провадження, що протягом усього судового розгляду забороняється спілкуватися з присяжними інакше, ніж у порядку передбачено цим кодексом. Ніякого конфіденційного спілкування, це просто тому, що потім не виникало питання. Що стосується запасних присяжних, інформую, що запасні присяжні під час судового засідання постійно перебувають на відведених місцях і до ухвалення вироку можуть бути включені до складу основних присяжних у разі неможливості кого-небудь з основних присяжних продовжити участь у судовому розгляді. Про заміну вибуваних основних присяжних запасних суд присяжних буде постановляти ухвалу. Тобто, якщо хоча б зараз хтось не прийде і ми продовжимо судове засідання, цей присяжний подальшому запасний не зможе брати участь. Так, оскільки ми сформували суд присяжних, можна повноцінно прийти до початку судового розгляду. На сьогодні ми розгляд справи відкладемо, оскільки полегше є.
Питання у нас інші кримінальні. Зараз визначаємо декілька дат. Ви попробуємо визначити хронологію судового засідання. Наступного судового засідання, я так планую, ми оголосимо обвинувальне. Прокурор, будь ласка, оскільки новим КПК, змінами в КПК передбачено короткий випадок обвинувального акта, якось попробуйте сформулювати, щоб не більше хвилин, я знаю, хвилин 10, не більше. Після того визнання процесуальні дії встановить порядок проведення судового слідства і дослідження доказів. Вже більш детально досліджувати докази, які збирала на вас сторона обвинувачення, чи це свідки, чи це документи, чи це письмові докази, чи речові, будемо вирішувати через одне судове засідання. Все зрозуміло. Зараз там погоджувати дату. Гляньте, будь ласка, 16-35 травня, це буде обвинувальний акт і ми встановимо порядок проведення. Я планую, що ми встановимо порядок слідства. Можливо, я буду приводити щось у відпустці. Чи є можливість там цивільне позов потрібно буде? Не обов'язково. Ситуація наступна. КПК нам каже, якщо по справі заявлено цивільний позов і в судовому засіданні відсутній потерпілий, так званий цивільний позивач, мені надає право суду оголосити цивільний позов. І за цього цивільного позову я не буду відкладати. Якщо ви підтримуєте окремо, надаєте клопотання, що ви підтримуєте. Хорошо. Що оголосить його? Чи з 5-го тоді залишається? 16-30. Ви до самого командира хочете подати цивільний позов? Що? Ні, нічого, нічого. Ні. Ну, я думаю, враховуючи прокурор, що у нас зорієнтувський обвинувальний акт, ми за своїм особою, нас затягне нас не більше 40 хвилин. І будьте готовим до висловлення промови щодо порядку дослідження доказів. Це, що стосується і прокурора, і захисту. Шановні громадяни, позаду. Ну, ви порушуєте порядок. Двадцять травня на 16 годину. Так, 27-го, це середа. І вам буде зручно. Тому вам дату дамо, що ви собі зорієнтувалися по собі. На 5 числа я вас ще зорієнтую на червень місяць. Дві дати, пару засідань. Так, однозначно. Будемо говорити. Ви зрозумієте, ви у нас не одні вже, у нас вже стільки накопичення справ. Більше за нас знані вже два суда присяжних під моїм говорить Дмитра Миколаєвича вже два. Я зрозуміло, без ніяких претензій. Так. Ми дати можемо написати, щоб ви записали. Я вже прийшов. У будь-якому випадку за 2-3 дня на вас повідомляти, нагадувати вам буде. Дві хвилинки, будь ласка, чекайте, розписку принесу. Я справу забрала. Дуже два порядку. Я не хочу.